Дитяча казка з недитячою історією. Львівська філармонія запрошує на постановку «Гензель і Гретель» за сюжетом казки братів Грім. А крізь призму Енгеберта Гумпердінка твір видається ще особливішим. Не маєте нагоду насолодитись 22 листопада. Зрозумілий сюжет і глибока недитяча філософія захопить найвибагливішого слухача. Сопрано Штефі Лєман, баритон Патріка Робика та диригування Гунді Емільсона точно нікого не залишать байдужими. Тож приєднуйтеся, початок 19:00. 0.